якщо українці не змінять мораль, то успішне майбутнє їм не світить. А в чому питання моралі от в нашій історії? Ви згадали історію. Хто винен у найбільших поразках українців? А фішка в тому, що самі українці. Не москаль, який на нас нападав і який нас руйнував, зачищав. Це вже було наслідком. Але навіть в найближчу історію столітньої давності ми повернемося. Хто знищив гетьмана Скоропадського? Не білогвардійці, не більшовики, там ніхто інший. Свої. Ті самі холодноярівці, ті самі петлюрівці, ті самі прибічники лінії українського націоналізму. Тобто українці пережерли, причому державницькі українці пережерлися між собою, і в результаті держава зробила крок назад, а нам це вартувало потім в 20 столітті 25 мільйонів людей. Это вы об этом говорили, когда говорили про повторение истории, да? Так, вот что... абсолютно вірно. І це просто, якби ми більше вчили історію, то насправді в нас є стільки прикладів, де ми самі себе знищили, де можна повчитися, щоб не повторювати сьогодні. І давайте будемо чесними. Знову ж таки, при всіх питаннях, які можуть бути до Петра Порошенка. Але цих 5 років будувалась самодостатня українська держава. Вперше за багато-багато десятків років. І хто найбільше бив Порошенка? Ті люди, які себе позиціонували як реальні державники, патріоти, які казали, що ми правильніші, а Порошенко не такий правильний. І, по суті, так виходить, бачите, це оцей механізм інформаційної і гібридної війни. Тут, знову ж таки, треба читати підручники. Це все прописано, це все інструкції. І це ще писав Сунь Цзи, китайський філософ, багато століть тому назад. Що головне завдання інформаційної, а тепер ми розуміємо, гібридної війни – це виграти війну без бою. Але цей бій має бути на рівні свідомості. І найкращий бій – це коли ти свого супротивника заставиш знищити себе своїми ж руками і ще й бути вдячним за це. От таке враження, що от зараз над Україною і з московської сторони, і з нашої сторони була проведена інформаційно-психологічна операція. І ми приводимо зараз, от ми маємо цю ситуацію, яка є. Вона більше тривожна, ніж навіть нормальна. І в мене питання, от багато хто казав, а от ми зараз за тих проголосуємо, а будуть не такі, ми їх поміняємо. Ну, якщо щось, вийдемо на Майдан і поміняємо. Але, бачите, в нас помаранчевий Майдан був мирний. А Революція Гідності і Євромайдан завершилися втратою Небесної Сотні. Вони були криваві. А потім почалась війна. І понад 13 тисяч загиблих, 1,5 мільйона людей, які втратили рідні домівки. Потери своєї території. І втрата території. Третій Майдан, який от люди так просто, так легко кажуть, от ми вийдемо і поміняємо. А яка ціна його буде? А ми готові втрачати? І ви знаєте, тут мені згадується, в мене на інтерв'ю у Львові на телеканалі був генерал-лейтенант Ковальчук, той, що керував обороною Луганського аеропорта. І мене люди попросили його запитатися, чому ми не наступаємо? Чому ми не відвоюємо назад свої території? А він відповів питанням, а ми готові ховати щодня 10 тисяч людей? І от тут от якраз починається питання, які жертви можуть послідувати, на які жертви ми здатні, тому що голосування навіть за окупаційну платформу «За смерть» свідчить такий високий градус того, що у наших людей вони готові пожертвувати власною гідністю заради ефемерного миру. Тому що це той так своєрідний стокгольмський синдром, коли тебе гвалтують, тебе вбивають, а ти все одно любиш, поважаєш і слухаєшся свого гвалтівника. І от така от ситуація зараз багато де спостерігається. Хай гвалтує, але хай буде мир. І це от на психологічному рівні дуже-дуже серйозно. Тому я, чесно кажучи, останніх кілька місяців говорю всім, що нам треба серйозно зібрати психологів, психоаналітиків і зрозуміти, що ж таке в нашій людській свідомості зараз відбувається. Тому що є загальні тренди популізму по всьому світу, є загальні тренди вибирання нових облич, але в цьому всьому треба не втратити дитину, треба не втратити Україну.